І всім знову привіт! Ви на нашому каналі читати Круто Буктюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, поставте лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься «Клод Величезний. Злети та падіння». Автор Кріс Кепстік, художниця Моніка Філіппіна. Мені ця книга дуже сподобалась. Тут дуже прикольні малюнки, мало тексту, я її прочитала дуже швидко. Сама книга про котика. Як ви знаєте, котики люблять спати, ходити на вулицю, їсти, лазити десь, сховатися люблять. Ось, але цей котик любив дуже малювати. І в нього це виходило навіть супер. Ось. Але він хотів потрапити в Париж і продавати нам свої картини. Але, як ви знаєте, в Парижі люблять навіть картини, якщо вони прикольні, то їх куплять в більшості в якихось інших, наприклад, художників, їх купляють в більшості в якихось інших художників, які вже давно малюють, про них всі знають, вони дуже популярні, наприклад. Багато котів. Це книга про котів, і я кажу про котів. То, наприклад, не знаю, будуть купляти картини в якихось більш популярних художників, про яких вже знають, вони в інтернеті. І різне таке. Котик не знав, що робити. І ходив по місті. Поїхав в Париж, ходив по місті і питав, чи в них не знайдеться робота. Але потім зустрів котика. І вони з ним розмовляли. Потім цьому котику він думав. І згадав, що можна робити любше, наприклад, капелюхи. Їх він і зробив. Він робив найкрасивіші капелюхи в місті, і в нього їх купляли ціле місто. Навіть три кішки. Ось, в нього була дуже велика черга на капелюхи. Хтось замовляв маленькі конденят, або в тих, що мало грошиків, і немає на що купити дуже чудовий великий капелюх. Але маленький, а теж красивий. Але в цього кота він дуже любив малювати, тому в нього виходило робити і капелюхи. Ось. І тому в нього була дуже велика черга на капелюхи. Ось. Коли вже в нього почали брати великі капелюхи, красиві, як я не знаю що, з пір'ям, з усім, то він навіть він продавав, наприклад, різним, наприклад, не знаю, якомусь князю, артисту, який
якомусь. Навіть почали робити великі прохіди, щоб там могли пройти ось такі кішечки. З такими великими. Навіть коли до нього приходив маленька... А тепер, коли до нього приходили вже дуже красиві кішечки, замовляли дуже великі капелюхи з пір'ям, дуже, дуже великі. То коли до нього прийшла малесенький кіт попросити маленький капелюх, то він відповів: «Я не маю часу на такі дрібниці. Хіба ти не знаєш, хто я такий?» Тому що він вже продавав капелюхи більші, хоча в нього були і маленькі, дуже теж красиві. Але... А як закінчилась ця історія? Як він вигадав найбільший капелюх у світі? Що в нього сталося в кінці? Так, це легенда. Це не справжня історія, це просто легенда. Але мені дуже сподобалась ця книга. Ось. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Читайте різними мовами. Українською, англійською, польською, словацькою, німецькою, британською. Арабською, китайською, але тільки не російською, тому що нашому це треба. На всім, па-па-па-па!